Zapis. И так, еще раз всем доброго вечера. Вот, сегодня у нас презентация нового проекта 1090, который стартовал 7 березня 2021 года. Цей проект будет одним из топовых в интернете, это можно сказать с уверенностью. Адже за цей невеликий короткий період, що він вже розпочав своє існування, близько 2 тижнів, в ньому вже зареєстровано близько 20 тисяч людей, 15 з яких є активними. І так, до чого ж ми почнемо? Перше хочу сказати, що для участі в даному проєкту потрібна буде монета Raido, тому рекомендую її придбати на біржі CoinGalaxy. От. І давайте розпочнемо. Читаю слайд. 1090. Проект спільноти Веко для активного і пасивного заробітку інвесторів. Звідки можемо зробити висновок, що він буде, як то кажуть, цікавий як для людей, які хочуть заробляти на пасиві, так і для тих, хто хоче і вміє, і любить будувати свою команду. Це є MLM проект, MLM бізнес, MLM компанія. Отже, розпочнемо. Давайте почнемо з самого початку, тобто з нуля. Для того, щоб прийняти участь в даному проєкті, вам потрібно буде купити ліцензію. От. Є 4 види ліцензії. Це є ліцензія $30, 300, 3000 і $1500 ліцензії. Є такий нюанс. Неможливо відразу купити ліцензію, коштує, наприклад, там $15 000. Усі ми повинні розпочати з самого початку, тобто з першої ліцензії. Та є 30, яку можна купити за $30. От. Безпосередня покупка ліцензії буде виконуватись у монеті Raido по курсу сайту. На даний момент курс Raido на сайті становить $15. Отже, люди, які, як то кажуть, більш полюбляють працювати на пасиві, вони не вміють, можливо, будувати команду, чи не хочуть, чи не мають часу. Який ж інтерес представляє для них даний проєкт? Купуючи ліцензію за $30 за монету Raido, що вони можуть? Вони можуть поставити свої монети в стейкінг. Що таке стейкінг? Ви всі, як то кажуть, маєте свої монети, або хто ще не має, як то кажуть, їх придбає. От, ви їх можете зберігаєте там на біржі, наприклад, в інших проєктах. Стейкінг дає вам право точно так само зберігати ці монети в проєкті 1090, але крім цього ще й примножувати їх. От, тобто, який ж дохід ви можете мати на даній ліцензії на пасиві, будучи тримаючи свої монети лише в стейкінгу. По ліцензії $30 ви можете положити свої монети в стейкінг на $300. От, і ви будете отримувати щосекундний дохід з розрахунку 50% річних. Наприклад, якщо ви положили, то кажуть, монети на $300 по мінімальній ліцензії, через рік ви будете мати монет на $450. Є, я думаю, з цим коротко, але зрозуміло. То що ж по лімітам? Що ми бачимо по нашим лімітам? Після того, як ви, як то кажуть, розібрались чуть-чуть в проєкті, вам сподобалось, ви захотіли розширити свою можливість для стейкінгу, вам потрібно перейти на іншу ліцензію. Для того, щоб перейти на іншу ліцензію, вам потрібно виконати так називаємо кваліфікацію. Що ж то за така кваліфікація? Маркетинг даного проєкту, він є модульним. Що значить модульний? Маркетинг. Тобто,
коли ви купуєте свою першу ліцензію за $30, тим самим ви купуєте собі бізнес-місце в дворівневому модулі. Значить, модуль ваш складається з двох рівнів. Перший рівень. Перший рівень – це значить, що ви маєте запросити до проєкту 5 людей. 5 людей – це буде ваша перша лінія. Вона обмежена 5 людьми на першій ліцензії. Після того, як ви запрошуєте своїх 5 людей, ви отримуєте 10% винагороди від компанії від їхньої першої купленої ліцензії. Тобто запросили 5 чоловік, всі вони купили ліцензію, і ви отримували з кожного по $3, як така реферальна система. Після того, як ви закрили свою першу лінію, ви можете купити наступну ліцензію, яка буде коштувати $300. Купівля, як то кажуть, наступної ліцензії є добровільною. Ви можете, як то кажуть, купити ту ліцензію або ж залишатись далі на першій ліцензії. Що ж відбувається, коли ви закрили, як то кажуть, повністю модуль? Коли ви закриваєте повністю модуль, тобто ви закрили свою першу лінію, закрилась ваша друга лінія, а друга лінія складається з 25 чоловік, перша з 5, друга з 25. Після того, як ви закриваєте друга лінія повністю, у вас іде автоматичний реінвест. Автоматичний реінвест. Що це значить? Ну, по-перше, як я вже сказав, в першій лінії ви отримаєте 10% реферальних. З другої лінії ви отримаєте 90%. Звідси і назва 10-90. Ви отримуєте 90% з другої лінії. Але, наприклад, іде 6 людина, з 6 по 24 бізнес-місце у вашому модулі ви отримуєте 90%. 25-й чоловік, який вже зайде 25-м до вас в модуль, з нього ви не получаєте 90% до себе на баланс, вони автоматично йдуть на купівлю бізнес-місця в новому модулі. Автоматично реінвестуєте. Таким чином, якби йде реінвестування в ваших модулях. Якщо, як то кажуть, ви класно будуєте команду, ви вмієте її будувати, ви хочете будувати, у вас починається, ви закрили перший модуль і перейшли на другий. Які ж умови закриття другого модулю? Давайте з вами подивимося. Значить, після закриття першої лінії учасниками в першому модулі, партнер отримує можливість перейти в наступний дворівневий модуль, придбавши ліцензію за $300. Тут перша лінія закривається з 4 учасників, друга з 16. Тобто зрозуміло, в принципі, одна і та сама система є в кожному модулі. Є 4 ваших ліцензії, це 4 модулі. Чим вищий модуль, тим змінюється кількість учасників, яка має перейти на нові бізнес-місця, які будуть під вами. Тобто перший модуль – це є 5 чоловік – ваша перша лінія, і 25 – друга. Другий модуль – це є ваша перша лінія, має бути 4 учасника, друга лінія – 16. Третій модуль – 3-9, і четвертий – то там буде 2-4. Тобто, в принципі, нічого важкого нема. Маркетинг дуже сильно простий. Нічого, абсолютно нічого важкого тут немає. Вартість ліцензії я вже вам вказав. Давайте більш детальніше поговоримо безпосередньо про, скажімо, про будівництво вашої команди, про переливи, так називаємо. Зараз я відключу презентацію і постараюся вам намалювати. Є. Наприклад, ви купили
ну, мою я не дуже добре, ну, побачу. Ви купили вашу першу ліцензію за $30. От, ви стали в верхній бізнес-місце ваше. І ось ваші перша лінія. От. Яка вас має вистроїти? Значить, які нюанси по даним переливам? Що таке взагалі перелив? Якщо ви купили бізнес-місце, от вашу модуль ви будете, як то кажуть, ну, перші на брикушці вашого модулю. Але ви стаєте в першу лінію до того, хто вас запросив. Тобто, скажімо так, до вашого структурного керівника. От. Тому якщо ви не будуєте команду, але будує команду ваш структурний керівник, то коли він запрошує людей, у нього так само витрається перша лінія, наприклад, ви купили ліцензію, стали до нього ось тут. От. Ось сюди ви стали. Що далі робиться? Він вистроїв свою першу лінію, в нього почав запрошувати ще людей, але перша лінія в нього, як то кажуть, вже закрита. В нього вистраюється друга лінія. Друга лінія будується як? Шосту людину він запросив і перелив іде зліва направо. Тобто шоста людина стане ось тут під вами. Наступна, як то кажуть, сьома вже під другим, ну і так далі. Якщо ж ви починаєте так само запрошувати людей, вона вже буде ставати ще нижче, але знову ж таки під вами. Значить, це по тому переливу, якщо ваш структурний будує команду і йдуть переливи від нього. Якщо ж ви закрили вашу першу лінію, ось точніше не так, якщо ви будуєте вашу команду, але ваш партнер, який стоїть під вами, він, як кажуть, виявився активнішим, ніж ви, і він закрив свою першу лінію скоріше, він може перейти на інший модуль, вищий дворівневий. Або ж якщо він не переходить на вищий модуль, залишається з вами на першому, він стає ваш діючий модуль в будь-яке вільне місце. Тобто, наприклад, сюди може стати, чи сюди, наприклад, може стати. Тобто різниці немає. Де буде вільне місце, туди він не стане. Але є такий нюанс. Якщо він побудував свою першу лінію швидше і перейшов на другий модуль, а ви ще залишаєтесь на першому, то його бізнес-місце буде шукати вільне місце по, скажімо так, по вашій верхній лінії. Тобто, якщо вашого структурного буде вільне місце в його модулі, то він прийде до вашого керівника. Тому, як то кажуть, будуйте свою команду активніше, щоб ваші люди вже зберігалися, як то кажуть, під вами. Точно так само може бути, якщо ваш, наприклад, ваша людина, яка стоїть в першій лінії, запросила партнера, який виявився дуже активним, то він точно так само переходить під вас, якщо ви купили іншу, як то кажуть, вже другий або третій модуль, от, і запрошений вашого партнера виявився активнішим, то він прийде так само до вас в структуру на вільне місце. Значить, в кожному модулі, як я вже сказав, буде проходити реферальні нарахування з першої лінії 10%, з другої лінії 90%. Значить, повернемося до презентації. Їм вже цікаво, скільки ж можна, як то кажуть, заробити, закривши перший, другий, третій, четвертий модуль. Значить,
При закритті модуля. Ви закрили перший модуль. Скільки ж ви можете зробити? Ви заробляєте $15 з першої лінії. От. І з другої лінії, як то кажуть, за всі 24 людини ви отримуєте 90%. Це є по $27 з кожної людини. І того ви маєте при закритті першого модуля, ви вже можете заробити $663, вклавши всього-навсього 30. Я рахую, що то є дуже великий відсоток і дуже класно. Я не знаю, як таких проєктів чи таких можливостей, де можна було б заробити, вклавши $30, заробити 663. При закритті другого модуля ви також купуєте своє бізнес-місце в другому модулі. От, але тут у вас перша лінія, повторюю, 4 людини, друга лінія 16 людей. Ітого, купивши бізнес-місце за $300, ви можете заробити $4170. Аналогічно при третьому і четвертому, закритті третього і четвертого модулі. Третій модуль закриваєте, ви бачите цифру, як то кажуть, 22500. І при закритті четвертого модуля, де є, як то кажуть, найпростіші, в принципі, умови для закриття, то дві людини перша лінія і 4 людини друга лінія. При закритті ви отримуєте $43500. І то кажуть, відток. При закритті всіх 4 модулів ви можете заробити $52503. Ви самі бачите, що маркетинг дуже і дуже доволі простий в даному проєкті. Нічого важкого немає. От. Тому, хто любить пасивний дохід, по першій ліцензії я сказав, у вас є ліміт на $30, ви можете завести на стейкінг монети всього-навсього на $300. От. І само собою при зміні модуля, чим на вищий модуль ви стаєте, тим більша кількість монет для стейкінгу ви можете поставити. Значить, давайте ще раз повторю. Максимальний ліміт для стейкінгу по кожній ліцензії. На $30 у вас ліміт на $300 стейкінгу. $300 – 3 тисячі. На третьому модулі ви можете завести монету RA або ZEC на $30000. І на останньому модулі, на четвертому, ви маєте можливість поставити монету в стейкінг на $300000. В принципі, я думаю, тут все зрозуміло. Якщо ви почнете розповідати, як маркетинг можна розповісти взагалі буквально за 5 минут і не тратити дуже багато часу. По телефону навіть вам сам можна розповісти. Отже, який висновок? Висновок можна зробити тільки такий, що завдяки автоматичним реінвестам кожен учасник проєкту може отримувати необмежений прибуток, вклавши всього $30. Адже, я не сказав, за жодні ліміти по часу ви купляєте вашу ліцензію першу, і вона є безстроковою. Точно так само і стейкінг, він є безстроковий. Ви інвестуєте монети в стейкінг, і вони є безстроково. Ви можете зняти ваші монети будь-якої миті, будь-якої секунди. От, просто що воно нараховується кожну секунду. Але 50% річних. Давайте я вам покажу на своєму кабінеті, що таке стейкінг, як він виглядає в загальному. Так. Відкриємо. Покажу свій екран. Так, є. Так? Окей. Значить,
ось, ну, в принципі, хто вже зареєстрований, знає, як виглядає там сайт проєкту, хто ще не зареєструвався, сайт проєкту виглядає ось так. Зайшли на вкладку стейкінг, і що ми бачимо? Ми можемо положити в стейкінг як монету VEX, так само і монету RAR. Єдине, що ліміт по ліцензії для стейкінгу, він є загальний. Тобто неможливо інвестувати на $300 монету RA і окремо на $300 монету VEX. Ліміт є загальним. Ось ви бачите, мій депозит складає 12,33 RA. Це на суму по даному сайту 184, грубо кажучи, $185. І кожен день в мене приходить ось така кількість прав. Як бачите, тут показаний ваш депозит. Ось як виглядає безпосередньо сам стейкінг. Я можу взяти його будь-якої хвилини. От єдиний нюанс, що коли ви знімаєте кошти зі стейкінгу, безпосередньо з тих відсотків, що у вас вже начислились, буде знятий 1% комісії. 1% комісії. Так. Так, так, так. А зараз, ну, я знаю, давайте зараз, якщо у вас є питання, відповідаємо на питання. Якщо можна, будь ласка, розблокуйте нам чат. І подивимося. Якщо у вас є питання, будь ласка, задавайте, я постараюся на них відповісти. Так, бачу, або питань нема, все зрозуміло, або нічого не зрозуміло. І не знаю, що, не знаєте, що питати. Добре, давайте так. Якщо вам це... коли буде дзвінник в кабінеті? Коли буде дзвінник в кабінеті? Якщо ви маєте на увазі дзвінник в кабінеті? Ага. Я зрозумів, добре, дякую. Якщо я не помиляюсь, 1 квітня, до 1 квітня ви ще можете завести монету RA з біржі, з інших проєктів туди, от, і так само вивести і продати поки на біржі, а обмінник попередньо має бути з 1 квітня. З 1 квітня у вас стартує внутрішній ринок, де ви зможете безпосередньо вже на самому сайті продавати RA за $15. Я думаю, як хто каже, надіюсь, я дав відповідь на ваше питання. Сам в спільноті ВТП я не дуже довго, я буквально в листопаді зайшов до спільноти Векко, і мені кажуть, мені вже все дуже подобається, це є класна прогресивна спільнота, яка дає великі можливості для заробітку, для будівництва своєї команди, от. Тому я планую дуже досить великий довгий період знаходитись в даній спільноті і розвивати її по своїй можливості. Так. Які ще у вас будуть запитання? Так, ми будемо старатися по можливості залучати нашу українську спільноту, і самої України, і українців, які проживають за межами нашої держави. Ну, будемо старатися. Так.
якщо питань більше не... Так, так, само собою. Само собою треба кликати людей і з тих проєктів, які, як то кажуть, попали на скамник і не розібралися до кінця в проєктах, в яких вони заходили. Потрібно повертати людям довіру і віру в те, що можна зробити так само в інтернеті і в MLM-бізнесі. MLM-бізнес – це взагалі дуже класна штука. Вам дякую за запитання. От. Дякую така, за присутність. Так, якщо є питання, задавайте. Якщо ж питань більше немає, то будемо завершувати. Я так розумію, питань більше нема, тому всім бажаю гарного профіту, гарних заробітків, гарного прибутку, гарного настрою. І бережіть себе, здоров'я – то і головне. Всім дякую за увагу. Гарного вечора.